темою моїх роздумів, напевно, є митрополит Андрей Шептицький і мистецькі практики. Не начебто далекі між собою сфери. Церковний, релігійний діяч і тут раптом мистецькі практики, причому мистецькі практики ХХ століття. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно просто зрозуміти, в яку епоху він насправді жив. Він народився 1865 року, 4 роки після знесення панщини в Російській імперії. Тобто, коли вже архаїка остаточно відійшла. А помер 1944 року, а через рік в світі, на жаль, вибухнули 2 атомні бомби. З одної сторони кріпосництво і панщина, з другої сторони атомні бомби. Тобто людина жила на межі двох епох, архаїчної і вже абсолютно модерної. А що сталося в проміжку з українством, з Україною, з тим світом, до якого він долучився, з українським світом в цей самий час? У 19 сторіччі розпочався дуже важливий для українства процес створення сучасної української політичної спільноти. Хтось називає її політичною нацією, хтось називає народом. Ну, це дуже неточні терміни. І багато хто може нам заперечити, що ну як, український народ існував тисячі років. І тут раптом у 19 сторіччі появляється українська політична нація. Але це зовсім різні речі. Український етнос, українські протоспільноти ще там в часи Русі, і політична спільнота, яка зараз воює на фронті, котра усвідомлює свою ідентичність, котра її обстоює і, мало того, розбудовує. І, власне, Шептицький був одним із тих, котрі разом, як не дивно, із Шевченком, із Франком, власне, не зафіксували поставання української політичної спільноти, а, власне, активно її будували. Але на чому ж будується політична спільнота? Політична спільнота будується, по-перше, на усвідомленні своєї спільноти, своєї спільності. Мало того, тут є два аспекти. Перше – це усвідомлення спільності, а по-друге – усвідомлення того, чи бажання того, що ми будемо розбудовувати свою спільність і утримувати свою спільність у майбутньому. От зараз багато людей з України мігрувало, а де-факто дезертирувало. Вони вийшли з цієї спільноти, з українського політичного проєкту, поїхали в Америку, хтось поїхав в Росію – у кожному разі дезертирував. Але частина людей, більша частина, все ж таки залишилася. А яка ситуація була, коли Шептицький тільки приступив до здійснення своєї місії, в тому числі і побудови цієї української спільноти? Якщо ми думаємо, що українське селянство чи дуже численне робітництво, чи навіть українська шляхта, вже не кажу про магнатерію, були свідомі свого українства, то в середині 19 століття навряд чи. Прості з'їдачі хліба, прості посполиті люди насправді займалися своїми справами, а щось такого, як побудова держави, побудова суспільних інституцій, політичних інституцій, була дуже далекою для них. Але постало завдання створити, однак, ці всі інституції, які б змогли усвідомити ці широкі маси. Ще донедавна у нас по якихось загумінках багато хто, так як і в Білорусі, стверджує, що вони не білоруси, вони
Вони тутейші, вони місцеві. Та сама проблема була в 20-х роках в Польщі, десь на Підляшші. Та сама проблема і зберігалася у нас донедавна на наших східних теренах, де люди не завжди ідентифікували себе з українцями, будучи етнічними українцями, але політично себе не ідентифікували. До чого я в даному випадку веду? Я веду до того, що одним з найефективніших інструментів усвідомлення широких верств українства, того, що називається народ чи етнос, і перетворення його в політичну спільноту, тим інструментом, який міг це зробити, в тому числі, крім політичних партій, крім суспільних рухів, була також і культура. Але треба було достукатися до того, що називається дух народу, щоб це не було насильством, щоб це не було якоюсь насильницькою доктринацією, а щоб це було природним процесом. А як викликати цей дух народу? Ну, свого часу німецькі романтики, ще з 18 століття і з переходом у 19 століття Йоганн Георг Гьоте і Вільгельм фон Гумбольдт висунули тезу, що дух народу насправді живе у мові і говорить через мову. І світ формує для тої чи іншої мовної спільноти через мову. І в цьому є велика правда. І той український світ, як би воно не звучало трошечки так за аналогією з відомим світом, міром, для українства значною мірою сформували Тарас Григорович Шевченко і Іван Якович Франко. Однак світ людей не зводиться тільки до мовного, до мовної парадигми, до мовного контексту. Ернст Касірер, котрий був неокантіанцем Марбурзької школи і сучасником Шептицького, розширив це поняття, і ті семантичні поля, які створюють людський світ, він почав зводити не лише до мовного контексту, але теж до музикального, до побутового, до образотворчого. Всі ці символи, які оточують нас, які мають дуже різну природу, не тільки мовну, лінгвістичну, і творять той світ, в якому живе той чи інший етнос і, відповідно, творить ту чи іншу політичну, вже сучасну спільноту. І тому я думаю, що Шептицький розумів, що потрібно виконати три завдання. Потрібно було упорядкувати бачення минулого, а упорядкування бачення минулого, його упорядковували історики, а теж збирачі старожитностей, які творили такі, якби, початки музеїв, котрі насправді називалися кунсткамери. І ці кунсткамери, як правило, створювали великі магнати, там Тарнавські чи Галагани при собі, де було все, було шило, мидло і повидло, де була і шабля козацька, де був і портрет якийсь, чи якийсь живопис, а також бунчуки, чи якісь грамоти. Це було таке досить несистемне, якесь таке збирацтво досить аматорське. Крім того, упорядкування минулого потрібно було упорядкувати сьогодення. Упорядкуванням сьогодення займалися вже перші якісь політичні чи суспільні структури. Але також потрібно було упорядкувати і задекларувати бачення майбутнього. А бачення майбутнього упорядковували візіонери, одним із видів яких були не тільки якісь там, як би сказати, на той час політологи, хоч їх тоді такого поняття ще тоді не було, але теж і художники, митці. Отже, на виконання цих трьох завдань потрібно було створити якусь суспільну інституцію. А яка це суспільна інституція може показати і минуле,
і показати сьогодення, а теж і якось там визначити майбутнє, яке би ми мали мати. Очевидно, що одним із таких інструментів є створення якби таких накопичувачів і пам'яті історичної, і фіксаторів сучасності, але також і якби тих, що показують майбутнє. Це є значною мірою сучасний музей. Бо в сучасному музеї зберігається не тільки те, що було, не тільки фіксується сьогодення, візуалізується сьогодення, але також і дається певна перспектива, показується приблизний той напрямок, в якому могло б розвиватися суспільство. І в цьому контексті, крім модернізації церкви, крім внесення духу народу, тобто мови в церкву, крім навчання священників, у 19 столітті з тим, очевидно, що була проблема. Шептицький поставив собі також завдання створення ще одного напрямку суспільних інституцій, тобто музеїв і музейництва, і сучасного образотворчого мистецтва як такого. При тому всьому, що він розумів, що насправді це відбувається в певному контексті. Не забуваємо, що навіть в місті Львові чи там в Галичині цей контекст був конкуренційний. Ще в 823 році, після поразки польських державних очікувань, еліта польська зрозуміла, що шляхетська армія, яка складалася з синів шляхтичів, десь там в Наполеонівській, як частина Наполеонівської армії, вже зараз неефективна, потрібно створювати масову армію. А масова армія – це означає усвідомлювати масово селянство, масово міщанство до їхньої польськості, що тоді ще теж було дуже достатньо проблематичним. Те стосувалося і українців. Вони створили у Львові заклад народовий Осолінеум, який мав би бути таким генератором, який зберігає пам'ять про польськість, фіксує сучасний польський стан, а також дає перспективу. Відповідно, єврейське суспільство у Львові почало створювати теж свої інституції, наприклад, свої музеї. Шептицький працював у складній культурній ще конкуренційній ситуації, тому що державна мова була німецька, кращі видання, найактуальніші видання, наукові, історичні, культурні, виходили німецькою мовою. Наші класики Франко, Федькович, Кобилянська починали писати спочатку німецькою, а після того вже українською, переходили на українську мову. У Львові цей процес українізації еліти проходив дуже успішно, а, наприклад, в Буковині складніше, що з другої сторони призвело до фантастичного вибуху німецької культури, літератури, наприклад, у Чернівцях. Тим не менше, у Львові процес українізації українства, як воно не дивно звучить, проходив достатньо успішно і, власне, значною мірою завдяки митрополиту Андрею Шептицькому. Чому завдяки йому? Чому не політичні партії? Чому не меценати? А не було їх. А більша частина магнатерії була сполонізована або германізована, якогось бюргерства на серйозному рівні в Галичині не дуже то було. І тому єдиною опорою, котра мала ще крім того, не крім бачення, ще і ресурси, залишалася церква, і ціле щастя, що на главі цієї церкви стояв чоловік, котрий був чоловіком сучасним на ті часи, котрий розбудовував сучасні українські політичні інституції.
І тому митрополит Андрей стояв коло фундаментів заснування Українського національного музею, який зараз називається Український Львівський національний музей імені Андрея, митрополита Андрея Шептицького, викуповував для нього приміщення, ангажував митців, створював колекції, і не тільки іконопису, але теж і живопису. Мало того, він старався залучити українських митців звідусіль. У 1911 році він просто побачив виставку «100 хороших робіт» Олекси Новаківського у Кракові, випускника Краківської академії, і запропонував йому переїхати до Львова, і з чого почалася велика історія образотворчого мистецтва у Львові, бо Новаківський мало заснував фантастичну свою художню школу. Митрополит викупив йому приміщення під цю художню школу, і не тільки йому, під майстерні Сосенку і Куриласу. І з цього почалася велика навчальна епопея, яка породила буквально десятки художників Львова. Практично всі художники українські Львова, які більш-менш помітні, були на початку 20-го століття до 39-го року, практично перейшли через оцю робітню Новаківського завдяки митрополиту Андрею Шептицького. Мало того, цей процес пішов далі. Наприклад, такий, по суті, учень Олекси Новаківського, як Роман Сельський, сам в майбутньому створив свою школу і породив наступну генерацію художників у Львові. Тобто, в принципі, ми тут просто бачимо діяча, який, виходячи із 19 століття, став модерним і суспільним, і політичним, а теж церковним діячем. Піднявся до висоти свого часу. Через школу Новаківську пройшли буквально десятки людей. Він не тільки дав можливість навчати молодих художників у Львові, але теж і давав стипендії, висилав їх до Парижа, а Париж чи Берліна, чи до Мюнхена. А той час це були місця, скажімо так, контроверсійні для греко-католицької церкви. Можливо, він в чомусь і не згоджувався з цими молодими людьми, як от Роман Сельський, котрий там поїхав і вчився в Фернана Леже, наприклад. Це було абсолютно щось неймовірне, якщо порівнювати з тим, з чого починалося українське образотворче мистецтво. Але один навіть перелік молодих людей, які перейшли через школу Новаківського, просто вражає. Я можу просто зачитати для красоти. Це і Володимир Гаврилюк, і Святослав Гординський. Після того в Америці, в Сполучених Штатах працював. Стефанія Гебус-Баранецька, Лев Гец, фантастичний живописець, Михайло Драган, Олекса Друченко, Василь Дяденюк, Софія Зарицька-Омельченко, Іван Іванець, Іван Кейван, Андрій Коверко, котрий збудував пролегомен пам'ятника, який стоїть великому митрополиту. Едвард Козак, відомий американський теж художник, Ольга Козакевич Дяденюк, Мирон Левицький, Володимир Ласовський, Ярослав Лукавецький, Степан Луцик, Антін Малюце, Михайло Мороз, Іванна Нижник, Винників, Емілія Охремович, Леонід Перфецький, Ольга Плешкан, Роман Сельський, патріарх львівського живопису, Володим Синиця, Григорій Смольський, ще один патріарх львівського живопису. Всі вони перейшли через школу Олекси Новаківського, і всі завдяки великому митрополиту Андрею Шептицькому.